Вона на сьогоднішній день два робочих тижні в грудні. І для того, щоб прийняти через тиждень від наступного тижня, нам треба перенести з січня тиждень на тиждень з 12 по 16 грудня. Якщо нам це вдасться, тому що на попередній сесії нам це не вдавалося, не стало голосів, тоді, ймовірніше за все, бюджет буде прийматися, ну, я назву дату приблизно, скажімо, 15 грудня. Вот я орієнтуюсь для себе на 15. А что помешало выполнить обещанное и проголосовать бюджет в окончательном уже чтении, ну, на следующей неделе? Хотя бы то, что бюджетный комитет не поддержал на сегодняшний день законопроект в другом читании, который запропонував уряд. Мы дали два тижні им на доопрацювання. Вони с этим доопрацюванням ніби справилися на сегодняшний день. В бюджете з'явилося додаткових 15 с хвостиком мільярдів гривень, как видаткова, так и прибуткова частина, тобто з'явилося достатньо багато великих статей, зокрема субвенція суттєва за 10 мільярдів на освіту, субвенція на медицину під 9 мільярдів гривень, додаткові видатки по окремим видам лікування. З'явилася нова бюджетна програма, про яку, ну, скажімо, давно просили батьки і дорослі люди з приводу лікування дітей, хворих на туберкульоз, і багато-багато нових...